Доброго дня, ми з Долини. Сьогодні відправляємо черговий вантаж гуманітарний. Вантаж поїде в місто Дніпро із Дніпра на Бахмут. Вантаж впадуть традиційно продукти харчування, засоби особистої гігієни, все необхідне, все те необхідне, що потрібно нашим захисникам, які захищають нашу державу від ворога. Також серед гуманітарного вантажу є дитячий одяг, чоловічий одяг. Жіночий одяг, це все буде надано чи роздано цивільному населенню. Знаємо, яка на даний час складна ситуація на фронті. Стараємося максимально сприяти людям. В подальшому зобов'язуємося як з допомогою громади, так з допомогою волонтерів терміни підготувати черговий гуманітарний вантаж і направити за необхідністю. Хочу подякувати за допомогу, за сприяння міському голові Івану Ярославовичу Диріву за надану допомогу, за надану можливість відправити цей гуманітарний вантаж. Також Болехівському волонтеру Гошовському Ярославу, керівнику головного управління національної поліції Івано-Франківської області Сергію Безпальку і багатьом іншим друзям і знайомим, які допомогли сформувати даний вантаж. Це я глибоко переконаний, що перемога не за горами, це буде Україна.